Зараз до вашої уваги брифінг народного депутата України Юрія Дерев'янка. Будь ласка. Юрій Дерев'янко, партія «Воля». Шановні колеги, шановний український народе, шановні мешканці об'єднаних територіальних громад. Один із перших кроків децентралізації – це є створення об'єднаних територіальних громад. І ми бачимо, що попри велику кількість розмов на цю тему, цей процес, на превеликий жаль, сильно саботується. Саме два тижні назад, четвер, ми ухвалили два важливих закони для об'єднаних територіальних громад, які до цього часу не опубліковані. Лунають також уже перші тривожні дзвінки, коли голови тих громад, які об'єдналися в об'єднані територіальні громади, уже дзвонять і консультуються, що їм робити далі і чи є можливість у них виходити з цих об'єднаних територіальних громад. Можна сьогодні говорити про те, що держава або деякі чиновники свідомо не хочуть виконувати ті обов'язки і ті обіцянки, які дали об'єднаним територіальним громадам перед їх об'єднанням. На превеликий жаль, на цьому тижні у вівторок також не відбувся комітет, профільний комітет з питань промисловості, політики і підприємництва, який мав розглянути законопроект 3106 і підготувати його до другого читання. Комітет не відбувся тільки тому, що певні представники фракцій, в тому числі і коаліцій, проявили безвідповідальність і не прийшли на засідання комітету. Законопроект 3106 – це той законопроект, який є в низці необхідних, життєво необхідних законопроектів зараз для об'єднаних територіальних громад, для того, щоб провести реорганізацію, для того, щоб почати працювати повноцінно, для того, щоб починати готувати бюджети на наступний рік і вирішувати інші нагальні питання, які в них є. Також законопроект 3510, про який ми говорили два тижні назад, до цього часу не включений до порядку денного. Це законопроект, який передбачає включення всіх земель поза межами населених пунктів, тих сільських і селищних рад, які об'єдналися в об'єднані територіальні громади, і визнання таких земель, які можуть і будуть комунальною власністю об'єднаних територіальних громад. На превеликий жаль, всі браві виклики влади про те, що процес децентралізації йде успішно, на практиці приводить до того, що до цього часу, після 25 жовтня, після виборів, голови об'єднаних територіальних громад не отримали дієвих інструментів, не отримали законів, на підставі яких вони можуть жити, на підставі яких вони можуть далі здійснювати свої прямі функції. Тому політична партія «Воля» вимагає від Верховної Ради, від голови Верховної Ради терміново дати доручення для проведення засідання профільного комітету, комітету з питань промислової політики та підприємництва, розглянути законопроект 3106, підготувати його до другого читання, врахувати ті поправки, які подали народні депутати, і проголосувати його в другому читанні. Хочу повідомити, що сьогодні цей законопроект 3106 стоїть в порядку денному до другого читання, але він не може бути ухвалений саме тому, що профільний комітет його не підготував. Друге. Врахувати вимогу політичної партії «Воля», а також тих голів об'єднаних територіальних громад, які об'єдналися, і визнати, це, до речі, написано у правках до законопроекту 3106, і визнати всі, підкреслюю, всі об'єднані територіальні громади, такі, які об'єдналися і які є об'єднані відповідно до перспективного плану. Це для того, щоб в наступному бюджетному році вони могли перейти на прямі бюджетні відносини і стати тими об'єднаними територіальними громадами, які мають статус міст обласного значення. Третє. Внести на розгляд Верховної Ради, включити до порядку денного законопроект 3510 щодо земель поза межами населених пунктів, які повинні бути включені як майно, комунальне майно об'єднаних територіальних громад. Партія «Воля» вимагає від уряду, перше, забезпечити перехід на прямі бюджетні відносини і це відобразити в бюджеті на 2016 рік. Друге, виділити окремим рядком в державному бюджеті інфраструктурну субвенцію на підтримку органів об'єднаних територіальних громад для можливості їх розвитку і забезпечення виконання ними їх повноважень. Третє, забезпечити в кінці кінців повноцінну роз'яснену роботу, методологічну роботу кожного міністерства і відомства, а саме реєстраційної служби Мінфіну, казначейства, Міністерства охорони здоров'я, Міністерства культури, Міністерства освіти, щодо виконання ним необхідних повноважень, щодо передачі до комунального майна об'єднаних територіальних громад, дитячих садків, шкіл, всіх інших об'єктів соціальної інфраструктури, які будуть фінансуватися з державного бюджету через субвенції.
Також просимо президента України якнайшвидше взяти під особистий контроль питання об'єднаних територіальних громад, забезпечити підписання необхідних прийнятих законів ще два тижні назад і забезпечити якнайшвидше опублікування цих законів. Ми маємо вже половину грудня, і без цих законів голови об'єднаних територіальних громад і об'єднані територіальні громади фізично не можуть функціонувати. В найкоротші терміни так само сприяти тому, щоб були розглянуті законопроекти 3106 і 3510, і дати зелене світло, і показати, що ми підтримуємо, всебічно підтримуємо об'єднані територіальні громади, і вітаємо те, що вони стали на цей крок. І ми хочемо підтвердити, що вони не помилилися, що процес децентралізації через об'єднані територіальні громади – це той шлях, яким Україна повинна пройти найближчі півтора-два роки. Дякуємо за увагу.